За добу на Черкащині виявили 25 нових випадків інфікування коронавірусом. Одужали 68 осіб, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Всього в Україні на 1 липня захворіло на COVID 705 осіб. Наразі Україна перебуває на 75-му місці в світі за кількістю нових випадків від COVID-19. Також посідає 43-ю сходинку серед країн світу за загальною кількістю смертей від коронавірусу у перерахунку на 1 мільйон населення.